вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми на прямому зв'язку з Іриною Смірновою, адвокаткою і правозахисницею, власне, громадської організації «Юрфем», яка займається в Україні, зокрема, наразі провадила кампанію проти домагань у громадському транспорті. І про це і говоримо. Пані Ірино, вам слово. Для початку розкажіть про 16 днів проти насильства, які наразі тривають у всьому світі, в тому числі і в Україні. Вітаю. Дійсно, 25 листопада стартувала кампанія «16 днів проти гендерно зумовленого насилля». Вона починається 25 листопада, це день боротьби з насиллям відносно жінок і триває до 10 грудня, до Дня захисту прав людей. І Асоціація жінок-юристок України «Юрфем» в рамках 16 днів проти боротьби проти гендерно зумовленого насилля ініціювала кампанію, яка направлена на боротьбу з домаганням в громадському транспорті. В чому вона полягала, коротко я розкажу. Це, по-перше, були розміщені в метро київському на різних станціях, на декількох плакати інформаційні, які доносили інформацію до громадськості про те, що домагання в транспорті – це не є нормою, що за це передбачено законодавством покарання, і люди мають не боятися і звертатися з відповідними заявами і до правоохоронних органів з ініціюванням розшукати таку особу кривдника і в подальшому, якщо будуть відповідні підстави для цього, щоб так особа зазнала, понесла відповідне покарання. Була розроблена пам'ятка, яка стосувалася як і потерпілих від домагань в громадському транспорті, так і свідків. Тому що дуже часто потерпіла, в даному випадку, може розгубитися і просто не знати, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації при домаганнях в громадському транспорті. Тому був розроблений алгоритм, такий покроковий, щоб людина могла ознайомитись і вже більш впевнено діяти в тій чи іншій ситуації. Також такий самий аналогічний алгоритм було розроблено для свідків, тому що дуже часто ми можемо бути не потерпілим, а просто свідком. І важливо пам'ятати, що не потрібно проходити осторонь, тому що завтра це ми можемо бути на місці цієї потерпілої. Тому також необхідно надати певну допомогу. І алгоритм цей був нами розроблений саме для цього. Давайте пояснимо глядачам, власне, як відрізнити так домагання, як такі, і, можливо, якісь випадкові дотики. І взагалі, що таке домагання у громадському транспорті і наскільки це в Україні поширено? Це є поширеним. Можу надати інформацію якраз на прикладі діяльності «Юрфем», тому що звернення щодо домагань в громадському транспорті надходили на адресу «Юрфем», і з такими потерпілими працювали адвокатки, юристки і юристи щодо надання правової допомоги. Також вони отримували іноді психологічну допомогу, оскільки таку потребували. Що стосується, як ідентифікувати, що ті чи інші дії є неправомірними, так, і має місце саме домагання, сексуальне домагання в громадському транспорті, то конкретно назвати перелік, от, наприклад, законодавчо, він не передбачений, так, що, наприклад, там, поцілунки або певні дотики того чи іншого характеру, от вони підпадають під категорію сексуальних домагань. Тут ми все в індивідуальному порядку, треба підходити до ситуації. Можна розділити на такі види, як домагання словесні, так, коли, наприклад, може бути це навіть якийсь там свист, якісь пропозиції непристойного сексуального характеру, там, по прикладу, виходь зі мною там на наступній станції, пішли зі мною додому, пропозиції сексуального характеру можуть бути
фізичного характеру домагання, це як і на щіпки різні, і притискання, і тертя об тіла особи, яка там не надає на цього дозвіл, поцілунки примусові. І можуть бути домагання, підпадають також невербальні, наприклад, оголення або демонстрація статевих органів. Дуже важливо тут розуміти потерпілі про те, що це все є незаконно, з цим необхідно обов'язково боротися, не замовчувати цю ситуацію, тому що часто потерпіла навіть не може не розуміти, що вона є потерпілою і що такі дії відносно неї, які відбувалися, є неправомірні і вони мають каратися згідно з законом. Тому що тут коротко ще також треба сказати про суспільну думку щодо домагань і сексуальних домагань. Тому що часто із коментарів і в соціальних мережах можна побачити, що суспільство розділяється на два табори. Так, от, ті, хто підтримують і вважають, що цьому треба давати бой, боротися з цим, що це недопустима така поведінка, такі дії, це має каратися. Але і існують інша група людей, які починають робити винну з потерпілою, або, наприклад, казати, що вона не в той час їхала в громадському транспорті, наприклад, дуже пізно, або була не так вдягнена, тому така ситуація з нею відбулася, або, можливо, вона сказала щось, а треба було змовчати, або навпаки, що треба було не мовчати, а треба було сказати. І потерпіла може в ці моменти так відчувати вину за собою. І от жодному разі ми хотіли донести цю інформацію, що ти не винна, що ці неправомірні дії, вони відбуваються незаконно відносно тебе. І особа має бути покарана за це. Незалежності від того, там громадським транспортом жінка користувалася, чи це було пізно, вона верталася з роботи, чи рано. Щодо доведення, так, дійсно багато нюансів, тому що якщо ми, наприклад, говоримо про великі міста, про натовп, так, в автобусі, там година пік, це метро, наприклад, то дуже важко не ідентифікувати. Жінка це відчує, так, якщо це вже нав'язливі якісь рухи, які повторюються, тим більше фіксувалася ситуація, наприклад, коли скоріше за все одна і та сама особа повторювала ці вчинки не в один день, а в різні дні. Тому тут індивідуально, коли ти вважаєш, що твої кордони вже порушені, і що ці дії для жінки мають ознаки такого сексуальних домагань, тому що підхід може бути різний. Для когось, наприклад, хтось сприйме це як якусь шутку, так, а для когось це може бути психологічно, мати психологічну травму. І головне не проходити осторонь, тому що дійсно такі кривдники в подальшому, вони в принципі можуть вчиняти такі дії і відносно дітей, і відносно неповнолітніх. І це буде вкрай травматично, як і фізично може бути, так і психологічно. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо людина підозрює, що її домагаються в громадському транспорті, або словесно, або фізично якось, що вона це відчуває і їй некомфортно? Так, можна, ми розробили рекомендації, заяву шаблонну, з якою можна звернутися до правоохоронних органів, до поліції. Що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо наразі говорити про те, що мало місце кримінальне правопорушення, а саме стаття існує в кримінальному законодавстві України, це 153 Кримінального кодексу України, а саме сексуальне насильство. За цією статтею передбачено максимальне навіть покарання до 5 років позбавлення волі. З практики ЮРФЕМ, наскільки я дізнавалася, мені відомо, ті звернення, які опрацьовувалися ЮРФЕМ, вони були зареєстровані по ним кримінальні провадження по кваліфікації, тобто за статтею хуліганство. Але
Хуліганство передбачає як об'єкт посягання – це громадська безпека і громадський порядок. Коли ми говоримо про сексуальне домагання у транспорті, то тут вже ми говоримо про статеву недоторканність і порушення статевої недоторканності. Тому були подавалися юристами ЮРФМ клопотання про те, що у даному випадку необхідно здійснити перекваліфікацію таких дій з хуліганства саме на сексуальне насильство, щоб в подальшому можна було ефективно доводити вину особи в суді. І, звичайно, важливим є і збирання доказів, тому що, наприклад, якщо це метро, якщо це велике місто або інший вид транспорту, то, можливо, там є камера спостереження, куди можна звернутися, так, і хоча б побачити, є вірогідність, так, що зафіксовано обличчя цієї особи і вже кривдника, і воно співпаде з описом тих показів, які надасть потерпіла, як виглядала та людина, яка вчиняла такі неправомірні дії відносно неї. Але, звичайно, якщо це маленьке містечко, так, можливо, і вже не буде свідків, але в жодному разі не потрібно опускати руки, тому що я вважаю, що і держава має сприяти незамовчуванню таких фактів, як сексуальні домагання в транспорті, тому що, в принципі, це масові явища і не тільки в нашій країні, а і з практики інших країн європейських проводяться різноманітні акції, які покликані інформувати про те, що це не є норма, така поведінка, що це не потрібно терпіти, що необхідно надавати цьому розголос. В європейських країнах також різні кампанії, це починаючи від білбордів, да, в транспорті, про те, що куди можна звернутися, які є телефони гарячої лінії, які є, як звернутися до правоохоронних органів. Створювалися патрулі, які патрулювали там на певних ділянках, де було найбільше звернень про такі домагання. Розшукувались особи по відеокамерам, по квиткам, якщо вони імені, ну, передбачено, наприклад, в певній країні, що імені проїзні квитки, і такі особи їх встановлювали. І в подальшому вже працювали над притягненням до відповідальності, якщо були підстави для того. Що дуже важливо, перш за все, ми рекомендували в алгоритмі дії, так, як поводити собі, себе має поводити потерпіла, це про те, що дбати про власну безпеку. Тому що цей кривдник, так, особа, яка вчиняє неправомірні дії, вона може бути в різному стані. І в стані алкогольного сп'яніння, і наркотичного сп'яніння. Тому перш за все, це власна безпека. Якщо є можливість вийти на інші зупинці, так, відійти на пересісти в інший вагон, якщо ми говоримо про метро, обов'язково цим треба скористатися. Якщо немає такої можливості, звичайно, заявляти про це вголос, намагатися залучитися допомогою, якщо є свідки, якщо є оточуючі інших людей. Якщо є можливість і, наприклад, не дуже агресивна ця особа себе поводить, можна намагатися це зафільмувати на мобільний телефон, зараз є пристрої, записати, сфотографувати. Це також може налякати цю особу, що ми хочемо, наприклад, зафіксувати її обличчя, так, або на відео такі неправомірні дії, і ця особа припинить їх. Звернутися, тобто, за допомогою до оточуючих. Звернутися, якщо це станція метро, до чергового, якщо це потяг, до, там є начальник потягу, так, і провідники. Тобто, звертатися до, за допомогою. І пам'ятати, що ти невинна, тобто, захищати себе. І в подальшому до правоохоронних органів, якщо дійсно дії були такі серйозні. Пані Ірино, і останнє питання, от, знову ж таки, відштовхуючись від вашого досвіду, як багато прецедентів, коли все ж в суді було людину, яка так діяла,
як домагання транспорті було її покарано. Якщо ми говоримо так про практику ЮРФЕМ, яка мені відома, то наразі ці справи, вони ще знаходяться, це вже добре було, що вони внесені, розслідування по ним ведеться, так, і відкриті кримінальні провадження, але як я вже зазначила по справам, які координує ЮРФЕМ, це справи кваліфіковані як хуліганство, намагаються їх перекваліфікувати все ж таки на сексуальне насилля. В основному, з тим, з чим я стикалася, це максимально були протоколи про адміністративні правопорушення, хуліганство. І дуже часто потерпілі говорять про те, що, звертаючись до правоохоронних органів, їх часто відмовляють, вважають, що це якісь дрібниці, на які не потрібно звертати увагу, наприклад, що це якісь там дотики, якісь обійми, так, якісь примусові поцілунки, намагаються в основному це посвідченням потерпілих їх відмовити, що це безперспективно, або що цю особу неможливо знайти, або що тут немає ніякого складу кримінального правопорушення. Тобто з практики це були в основному притягнення до адміністративної відповідальності. Тому ще раз наголошую, що це має бути політика і позиція держави також, яка має сприяти тому, щоб дійсно винна особа була притягнена до покарання. Тому що має бути обов'язково, неважливо вже ступінь цього покарання, невідворотність. Дуже важливо, що особа має знати, що за свої неправомірні дії я понесу покарання. Неважливо, це штраф чи це якийсь там буде адміністративний арест. Це має бути розголос. Тобто, що тобі вкаже, що твої дії неправомірні, це заборонено і ти не маєш права так себе поводити. Тому що якщо людина буде розуміти, що її не знайдуть, її не покарають, це просто розв'язує руки, і продовжуються такі дії, можливо, вони навіть будуть набирати обертів. Дякуємо вам у сприянні і на цьому юридичному фронті, адже українці мають бути захищеними. Я нагадую, що ми спілкувалися з Іриною Смірновою, адвокаткою і правозахисницею ЮРФЕМ. Дякую вам за цінну інформацію. З вами була Анна Гребенщук, телеканал «Відкритий», а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».